Літо 2014 дало українцям урок, який ми не проходили у наших школах. Війна, як ніхто, згуртувала нас. Благодійницькі акції, збори грошей, постійні поставки провізії, амуніції та техніки на Схід. Заради мирного неба над батьківщиною хтось готовий жертвувати навіть останньою копійкою. Так, приміром, маленькі вінничани, брати Миколка та Ярослав Жуковські відмовилися від омріяного планшета. Гроші, які збирали на нього 2 роки, віддали до військового шпиталю. Розфасовані по пакетиках монети – ось такий скарб принесли брати Коля та Ярослав Жуковські до військового шпиталю. 9-річний Миколка зізнається, 2 роки збирав гроші, щоб купити омріяну електронну книгу. Та одна зустріч з пораненими бійцями змінила всі плани хлопчини. І тепер зібрані до копійчини 526 гривень він віддає воякам. Діду я спочатку збирав гроші собі на гаджет, на планшет, потім... Після того, як ми сходили перший раз в лікарню, я вирішив розбити свою копілку і відправити всі гроші в лікарню. Бабуся ініціативу онуків підтримала. В тому, що в неї підростають патріоти, навіть не сумнівалась. Почалося все ще з Майдану. Ми їздили із синами, з онуками їздили на Майдан, допомагали. Потім, коли почалася війна, поступили перші поранені. Ми приїхали в госпіталь, познайомилися. Дуже багато у нас вже знайомих хлопців по всій Україні. У шпиталі хлопці відвідують бійця із Харкова Сергія. У нього наскрізне поранення лівої ноги, отримане під час штурму Саур-Могили. Я був в Амбросівці, був в польовому госпіталі, був в госпіталі в Дніпропетровську. Мене з Дніпропетровська відправили сюди. Я сам харківчанин. Я дуже просив, щоб мене відправили в Харків. Але мені всячески рекомендували Вінницю. Попав сюди, я тут вже знаходжусь 2 тижні. І хочу сказати велике спасибо тим, всьому персоналу і всім вінничанам. За той прийом і за те, як вони зустрічають нас і як вони допомагають нам. Харків'янин Сергій зізнається, ніколи в житті б не взяв грошей у дітей, але каже, вчинок хлопців гідний поваги. І таким чином діти подають приклад дорослим, як потрібно любити Україну та підтримувати її людей. Я в цій душі хочу познайомити свою дочечку. У мене є дочка Маша, їй 5 років, у неї недавно був день народження. Я з удовольствием познайомлю її з вами. Я думаю, що тоді виздоровлю, обов'язково приїду. К вам, Галина Івановна, обов'язково приїду. Ми ще познайомимося. Розпочату справу юні Миколка та Ярослав пообіцяли продовжувати і надалі. Варто лишень придбати нову скарбничку для грошей. Ірина Дідух, новини телеканал Віта.